Фінальний етап підготовки у Києві розпочалися тренування збірної України на Invictus Games. Це міжнародні змагання для воїнів, які отримали поранення під час бойових дій. Стартують ігри нескорених 20 жовтня в Сіднеї. В українській команді 15 учасників. Вони змагатимуться за медалі в 6 дисциплінах – плавання, легка атлетика, велоспорт, пауерліфтинг, веслування на тренажерах і стрільба з лука. Тренувальні збори триватимуть 2 тижні до вильоту в Австралію. Україна бере участь в Invictus Games вдруге. У минулому році ігри проходили в Торонто. Українці завоювали 14 нагород.